Іншых народов есть такая вера, что каждая побудова, каждое место, каждое то, что есть в природе, оно має свою душу, свое какое-то такое уявление, как живое. Есть дух бани, есть дух леса, есть дух древа, есть дух того места, дух горы. А я подумал, а чому не може бути дух гіри? От він так само може допомогти чоловіку цю гіру підняти, а може в самий такий вирішаючий момент покизикати чоловіка. Чоловік гіру цю не утримає, гіра впаде. Ну так от, мені отрималось такий дух гіри.